Сьогодні велике свято, свято входу Господнього в Єрусалим. Зібралися ми у нашому Покровському храмі, щоб помолитися в цей день. Тому що цей день є дуже важливим нам для розуміння нашої віри. І ось вчора ми святкували Воскресіння праведного Лазаря. Лазар і його сестри були дружні з Ісусом Христом. Він часто заходив до них у гості, вів різні бесіди з ними, навчав їх. І от коли занедужав їхній брат Лазар, то вони передали, щоб він швидше з'явився і воскресив його, зцілив його від хвороби. Але Господь ще затримувався деякий час в Єрусалимі, не в Єрусалимі, а в іншому місті, а потім вирішив йти у Вифанію, де перебував Лазар. Прийшовши туди, він побачив, що Лазар мертвий. Він 4 дні вже лежав у гробі. Як каже нам Святе Євангеліє, навіть уже запах був, тіло почало розкладатися. І ось Господь зайшов до гробу і воскресив цього чоловіка. Він встав і став живим. І ось оця подія Воскресіння Лазаря сколихнула весь Єрусалим і околиці. Тому що люди, уже багато людей в Юдеї увірували в Христа, але ось оце чудо, яке він сотворив, воскрешивши 4-денного Лазаря від смерті, всі захотіли побачити і почути, хто ж це такий, що творить такі чудеса, зціляє мертвих. Хоча Євангелія нас навчає, що цим Господь показав нам всім майбутнє загальне воскресіння, запевняючи нас в тому, що воно настане. І це дійсно так, згідно вчення Православної Церкви. Прийде час, коли всі люди постануть на суд Божий під час другого славного пришестя Спасителя, і Він воскресить всіх людей. Тобто душі їхні стануть, як вони вічно живуть, воскреснуть, створить, як каже Святе Письмо, нову землю, і всі будуть нове тіло, кожна людина прийме, будуть перебувати у вічному блаженстві ті, хто вірили в Христа. А грішники будуть продовжувати перебувати у місці, де перебуває, як каже Євангеліє, скрегіт зубів, і де перебуває вічне зло. І отже, браття і сестри, коли Господь їде до Єрусалима, то багато людей зібралося біля входу в Єрусалим. Місто Єрусалим обнесене в той час було великим муром, і через центральні святі врата в'їжджали у це місто переможці з воєн, воєводи, полководці, знать всяка в'їжджала через ці ворота. Вони в'їжджали з великим торжеством, з великою пихою, з перемогою ж приїхали. І з великим військом, яке було дуже гарно одягнуте, пишно, з великою радістю. Ось Господь Ісус Христос, Син Божий, наближається до Єрусалима і сідає, Його зустрічають люди. Народ зустрічає квітами, пальмовим віттям, стелить свій одяг під Його. Він в'їжджає на молодому освяті до Єрусалима. Уїжджає і без ніякої пихи, смиренно, приниживши себе не на баских конях, як завжди уїжджали переможці, воєводи там і різні високопоставлені, а сів на просте осля і уїжджає, смиривши себе. І отже, браття і сестри, і чим же відрізняються оці в'їзди пишні і багаті від цього скромного в'їзду Спасителя в Єрусалим? Тим, що Господь знає, що Він їде на смерть, Він розуміє і знає, що його чекає.
І він розуміє, що ця смерть його буде ради кожної людини, ради нас, людей, ради нашого спасіння. Він прийме цю смерть, і потім настане Воскресіння. Настане Воскресіння, коли він зійде з Христа. І ось у цей момент Воскресіння Лазаря і Воскресіння Христа, коли він воскрес на Христі, є основою нашої віри. Тому що уявімо собі, хоч на хвилинку, що Христос не воскрес на Христі. Як тисячі різних партій, різних там об'єднань народжуються і гинуть, так загинуло і християнство. Але сила Воскресіння, сила того, що Він переміг смерть, дала можливість людям увірувати в Христа. І церква, якої не здолає ад ніколи, тому що церква за ці 2 тисячоліття і більше пережила надзвичайно великих катаклізмів. Я не хочу глибини століть, але візьміть останнє 20 століття, найжорстокіше століття. Воно, коли були знищені церкви, коли було знищено духовенство, коли було знищено більшість парафіян, активних парафіян, коли було зламано нашу віру, наш дух. І це все потім згадаємо, браті і сестри, і подальші події на нашій землі. Це визвольна війна 20-х років, коли кожен українець в кожному селі, на жаль, не об'єднавшись в єдину силу, боролися проти цього більшовицького ужасу. Скільки людей загинуло тоді, скільки спалено сіл було, скільки розстріляно людей. І це страшна трагедія. Але церква, браті і сестри, вистояла. Вистояла і Голодомор, вистояла все. Церква нездоланна. Не можна здолати Христа, не можна здолати Творця того, що створив цей світ і заснував цю церкву, яка буде існувати вічно. Тому, браті і сестри, ніяка сила не здолає її. І ніяка авіація мордорів цих російських не зможе знищити нашу віру. Вона може зруйнувати храми, але віра є міцна у нашого народу. Ми відродилися із пепла після цього радянського ладу. Ми відроджуємо храми і церкви. І хоч люди, особливо молодь, не дуже йдуть до храму, але, браті і сестри, сьогодні я думаю, що на Україні мало людей, які не вірять в Бога, тому що біда завжди об'єднує народ. І в народі в нашому є така приказка, як до горя, то й до Бога. І це дійсно натура людська, така, коли їй погано, тоді вона шукає Бога. І це є одним із вірних шляхів до Бога. Це просто так не залишається. Якщо людина вже прийшла в тій біді чи в інших проблемах, то вона вже зробила цей великий крок до Бога. І тому, браття і сестри, дуже важливо нам розуміти це. Розуміти, що після всіх оцих страшних випробувань ХХ століття нашого народу ми воскресли. Ми воскресли, але ворог не воскрес. Він як був ворогом 350 років періодично, з періодами 20-30 років, воював, знищував нашу державу, нашу землю, поневолював нас, зробив з нас рабів. А згадаймо, браття, найстрашніші часи. Це коли після 20-х років нас почали гнати наших рідних, близьких, дідів, батьків у гулаги. Читаючи ці спогади цих людей, це просто не віриться, що може таке людина створити з людиною. Скільки їх там замерзло в Сибіру, скільки їх померло, скільки не повернулися, скільки загинули в потягах, їдучи туди. Їх викидали просто при 30-градусних морозів у тайгу. І робіть, що хочете, але завтра повинні вийти всі ліс рубати. І давали 200 грам хліба на людину, яка працювала. Яка занедужала людина, не давали хліба. І вони масово там помирали. Це просто жахливі речі, браття і сестри.
І сьогодні ця гідра, ця змія, цей диявол знову підняв голову. І знову тими ж самими методами азійськими, отими методами монголо-татарськими, отими, бо кров у них не наша. Ми не брати, ми не один народ. Ми слов'яни, ми українці. Вони ж урки, чи як їх там називають? Так, ото вони. А сьогодні ця деградована біомаса лізе сюди на явну смерть. Вони бо їм, їхньому керівництву байдуже, скільки їхніх солдатів поляже тут. Це їх абсолютно не турбує. Росія велика, баби нарожають. Ось така психологія. Пам'ятайте ці слова. Може ви не розумієте, про що я говорю. Я говорю про Сталіна, який на війну посилав. Біля Дніпра лягло тисячі, десятки, сотні тисяч людей, неозброєних. Одна трьохлінійка на троїх. А вони з пулеметів з того берега всіх клали отак. Це розповідь мого дідуся. Він сам був там, бачив, я можу вам багато розказувати. Але ось вони знову відродилися. Вони лізуть і не жаліють нічого. Що їм треба? Що їм не вистачає з такої території, з такими багатствами? Що їм не вистачає? Не вистачає розуму. Хочеться бути імператорами. Хочеться бути, щоб рабами був весь народ. Та ту країну можна при умові демократії, нормального устрою, через 10 років відродити найсильнішою, найбагатшою країною світу, маючи все. Ні. Особисте, оце диявольське іскушення, яке вони терплять, веде їх, давай загарбувати Україну. Ребята, дорогі ребята, ви нам не брати, це я не росіян кажу. Ви всі там одним миром мазаним, як казав один наш великий чоловік, казав, вони мазані не миром, а свинячим жиром. Чому? Тому що миром помазаний християнин при хрещенні, він християнин, він зна 10 заповідей, він не буде йти на брата, він буде виконувати християнські чесноти, буде жити по-християнськи. Всі живуть, як хуже звірів. Тому, браті і сестри, не переживайте, не впадайте в печаль. Пам'ятайте, що там, де правда, там Бог. Бог не може бути з тими диявольським зборищем, з цією деградованою масою, яку вони забили так, що їм нічого не докажеш. І не треба доказувати, не треба розпилятися, це безуспішно. Але, браті і сестри, раз з нами правда, то з нами Бог. А якщо з нами Бог, то і перемога буде за нами. І ми переможемо цю, з дозволу сказати, найбільшу країну світу. Про цю країну вже казали. Ця стіна гнила, тому що вона не на тому камені будує своє життя. Вона будує це своє життя на лжі. Хіба ви не пам'ятаєте Достоєвського, інших письменників, які характеризували Росію, ворують, вруть і так далі. На цьому не збудуєш свого життя доброго. А те, що вони й нас заразили цим, браті і сестри, нам ще багато прийдеться розгрібати. Але, браті і сестри, пам'ятаємо, що з нами Бог, і тому ми переможемо. Я вас вітаю з сьогоднішнім святом, входом Господнім в Єрусалим, бо Він сьогодні входить, щоб спасти нас, людей, і дати нам вічне блаженне життя. І ще хотів би нагадати, можна